Добрий день! Ціль нашої сьогоднішньої зустрічі – створити фільм, якого на сьогоднішній день не було, немає, який ми спробуємо створити і донести ту інформацію, якою володію я, якою володіють наші українські голубівники. Це є хобі, яке в певних людей переростає в ціль життя, в сенс життя, і люди живуть виключно цим цікавим заняттям. Я долучився до цієї справи в 12-річному віці, вступив в Львівський клуб спортивного голубівництва і являюсь ним, ніколи його не залишав фактично по сьогоднішній день. Також одночасно являюся головою Асоціації професійних голубівників, яка створена декілька років тому, для того, щоб організувати все-таки людей, які все життя присвятили цій справі і вважають себе за професіоналів цієї справи. Я присвятив цьому 30 років свого життя і, напевно, буду з голубами все своє життя. Мало інформації до цього часу поступало до нас конкретної і вірної на тему розведення, догляду, отримання, походження генетичного матеріалу. Доношу інформацію всім охочим, ділюся. І сьогоднішній вечір присвячений цьому заняттю. Початки були у Львові, бо Львів був польським і голубівники були польськими, хоча багато було українських голубівників. Хлопцем 12-річного віку я прийшов і був прийнятий без оплати, без нічого, на пільгових засадах в рівноправні члени клубу і почав свою діяльність. Змагання, участь в виставках, участь в всій роботі, яка покладалася і могла бути мною виконана. І вже тоді я мав серйозні контакти з нашими львівськими голубівниками, які мали перші місця, які змагалися в бувшому Радянському Союзі, їх знали в цілому Союзі і не тільки. Після закінчення війська, відповідно, знову ж повернувся до Львівського клубу. Вже на засадах голови лютової комісії мене попросили в той час. Була знайдена інформація детального розположення кожного голубівника, кожного голубника. І була визначена конкретна віддаль вперше на той час. Вже тоді входили нові методи, які на сьогоднішній день розвиваються і допомагають дійсно, чесно, об'єктивно проводити підрахунки швидкості прильоту птиці з різних віддалей, як з коротких, так і з далеких. Тоді було проведено якісні змагання, надавалась увага належна контролю. Тоді ще головував Потій Євген Михайлович, який був і президентом голубиного спорту. Ну, але все це відійшло, і в подальшому були спроби, декілька років фактично проводили змагання з території Польщі. Вони доказали, що ми маємо якісну птицю, швидку птицю, яка шокувала фактично наших закордонних колег. Вони не сподівалися такого рівня голубівництва в Україні. Але з кордонами, з проблемами чисто технічними, знову ж на другий план відійшли ці змагання. На сьогоднішній день вони не відбуваються. Львівський клуб переживає дуже важкі часи. Змагання відбуваються, але не за основними правилами ФЦІ. Основні правила ФЦІ – чесність, порядність, відповідальність. То, що нам не вистачає, бракує нашим людям в повсякденному житті, не тільки в голубівництві. 1998 рік мені поступила пропозиція роботи в Польщі. Незвичайна робота на дуже солідному голубнику Адама Хендерика, вже на сьогодні який не живе. Я поїхав допомагати йому з його птахами і одночасно
набирати досвіду. Такого досвіду, якого в нашій країні практично отримати неможливо. Приїхавши на місце проживання Адама Хендерика, стикнувся з великою кількістю птиці, 1500 голів, і в подальшому на мої плечі багато обов'язків було покладено, в основному з препаратами, з доглядом за птицею, тренування, сезон льотовий, підготовка і самі льоти. Періодично надходять пропозиції по роботі в подальшому. 2002 рік прийшла пропозиція з ближнього міста, з Любліна, такий середнього рівня голубовод, який попросив певний сезон побути в нього, допомогти. Звичайно, для пересічного голубівника Польщі навіть моя поява була в якійсь мірі шоком. Рівень розуміння, рівень підготовки того навіть матеріалу, який він утримував, який матеріал надходив, оцінка екстер'єрна в подальшому, дала змогу тому, що та людина на той момент отримала максимальне місце в своєму регіоні. Зима 2008 року. Була можливість, треба було її використати, і відбулася поїздка на загальнонімецьку виставку. Дортмунд, Німеччина. Це є центр взагалі всіх виставок, які можуть бути. І Олімпіада відбулася наступна в Дортмунді. А попередня виставка, яку я відвідав 2008 року. Враження дійсно таке суттєве. Німеччина займається дійсно екстер'єрною оцінкою птиці. То, що в нас взагалі не існує. Птиця відбирається по екстер'єру. Мало того, що виконує ті вимоги льотові, які мають бути, без того оцінка просто неможлива. Спочатку льотові вимоги, наступному екстер'єрна оцінка. Але такий підхід, який я відчув в оцінщиків, експертів німецьких, напевно, не присутній ніде в Європі. Наскільки пунктуально і якісно вони до цього відносяться. Радує те, що розуміють нас колеги з Німеччини, з Бельгії, з Голландії. Конкретний приклад – це фірма Рютер, Тауріс, власник Ерхард Рютер, які свої прилади констатування прильоту дають в мінімальній ціні вартості виробника і сприймають Україну як країна, яка мусить розвиватися, допомагають, підтримують всіляко. Це є ефект виставки 2008 року. Ця птиця презентувала Польщу на загальносвітовій олімпіаді, яка відбувається кожних 3 роки в світі. Птиця поділяється по категоріям. Категорія спорт А, спорт Б, спорт С, спорт Д і спорт Е. Сума за 2 роки. І спорт-марафон – це є найдальші віддалі. Знову ж іде оцінка стандарт олімпійські самці і самки відповідно. Голуби, які набирають максимальні оцінки. Як бачимо, незалежно від територіального розположення, птиця показує якісні результати по цілій Польщі. Перше місце в спорт А отримав голуб з округу Вроцлав.
Знову ж, друге місце – округ Ченстохова, округ Ополє-Полуднє. Отримали це ті райони, які розположені найближче до Німеччини, які мають найкраще розположення. Знову ж, спорт Б, округ Бєльська-Біала, Хандерек, Адам і Войцех. Як правило, син померлого Адама підтримує сімейне ім'я, і все-таки ім'я Адама використовується. Німецький голуб в спорті Б з округу Чешанова отримав друге місце. Хоча цей птах фактично по оцінці екстер'єрній, я його дивився особисто, міг би бути в цій класифікації в стандарті олімпійському. Округ Жешов, власник Жидло і Богдан, знову ж голуб з Німеччини. Максимально екстер'єрний птах, але в спорті Б витримав все можливе. Якщо сумовано подивитися по округах, то при репрезентації Польщі займають місця Бєльська-Біала, Вроцлав, Ополє, Ті, Легніца, Вальбжух, знову Легніца. Ті регіони, які ближче до Заходу, які більше максимально відносяться до тих справ. Як бачимо, фактично ті округи, які налаштовані на серйозну конкуренцію, яку мають найвищу конкуренцію, показують максимальні результати. Схід Польщі ближчий до нас, звичайно, змагається, звичайно, є напрацювання, але до тої конкуренції все-таки треба те, які нам до загальному Польщі і Німеччини дотягуватись, так і їм треба також допрацьовувати. Це є результат 2008 року, який був представлений в подальшому на Олімпіаді в Дортмунді в Німеччині. Я спробую пояснити те, що я розумію, тим, чим я користуюся, і завдяки чому я досягнув певні свої досягнення. Тут представлена колекція моїх кращих птахів, голуби, які пройшли досить серйозні випробування і будуть, надіємося, в подальшому підтверджувати свою якість. Це є птиця міжнародного рівня, які привезені з-за кордону. Відома бельгійська лінія, стара лінія Desmet Matthias, які універсальні птахи, вони від 200 км до 1000 км показують супер результати, дуже сконцентровані птахи, мають специфічний сповільнений обмін речовин, який дає їм можливість досить довго і якісно змагатися. Лінія Desmet Matthias. Лінія, яка прославила себе на весь світ, представлена тут, мною. Першим з представників цієї лінії голуб 2003 року, який був кращим голубом в рік народження. Основною характерною ознакою є вузьке перо, вентильовані пера, перші 4, легко розкривається, не зажатий голуб, легкий, як бачимо. Голуб, який здатний як і швидко летіти, так і ловити потоки повітря. Голуб не дурний, який може моделювати собі план польоту. Наступний голуб – це його брат. Зведений брат. Чистий з лінії Desmet Matthias. Янсенські ознаки вже тут ми не бачимо. Дуже гарно оперений. Знову ж класичне крило. І ознака, як в Янсенів, та як і в Desmet Matthias, колір пера. Шемелюваті пера.
100% голуб, які завдання перед ним ставилися, виконував без проблем. Скільки випусків, стільки конкурсів. Звичайно, ніхто максимально не використовував цього птаха. Голуб є 2005 року. Дуже гарний розплодовий матеріал. Всі діти підтверджують його якість. Ну. Лінійна відмінність Desmet Matthias темного кольору, збудований, оперений. Наступний голуб привезений для лінійної роботи. Знову ж Desmet Matthias виключно. Бачимо ті самі характерні ознаки, шемелюваті пера, вентильоване крило, легко розкривається, анатомічна будова ідеальна. Голуб створений для льоту. Нащадок тих птахів півторарічний голуб, який в рік народження, в 4-місячному віці, виконав максимальне завдання